І ще раз день добрий, шановні. Ми тут зібрались, ми є представниками громадської організації Конституційно-правовий конгрес. Як стало вам відомо з соціальних мереж та ті, хто ще не знає, ми зібрались, щоб підтримати чинну владу Сполучених Штатів Америки щодо екстрадиції нашого олігарха Ігоря Валерійовича Коломойського. Коли в кінці цього 2016 року головні топ-менеджери Приватбанку звернулися до аудиторних фірм в Америку і попросили зробити запити та розслідування, тому що вони запідозрили про те, що тоді вже почалося відмивання грошей з Приватбанку, в тому числі Федеральне бюро розслідувань, щоб вони довели ці справи. Ви що там обмовили? А що значить ваш напис? Оце YouTube референдум Ісландія. Я всіх благаю, заходьте в YouTube, набирайте два слова: референдум Ісландія. Ви там побачите ролики від 2 хвилин до 15. Там сказано, як народ Ісландії шляхом референдуму, без майданів і пожарів вирішив проблему національного боргу країни. 93% ісландців сказали ні інвестиційному багні. Ще тоді було заарештовано рахунки 6 компаній екс-власників Коломойського та Боголюбова Приватбанку. Та заарештовано було 2,5 мільярди доларів. Добрий день, представтеся, будь ласка. Доброго дня. Мене звати Ілля, я член громадської організації Конституційно-правовий конгрес. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли під стіни американського посольства? На днях було проведено обшуки в Америці, а саме в офісах Ігоря Коломойського. Це український бізнесмен. З часом Міністерство юстиції Америки видало обвинувачення стосовно коштів Приватбанку, які були розворовані, і вони бачать в цьому злочинну схему, що ці офіси були придбані на кошти розграбленого Приватбанку. Туди permission for Bank of Ontario extradition. She is the bloody thief at all.